Другий рік поспіль в Івано-Франківську збираються поціновувачі історичної літератури в рамках фестивалю «Софія». Один із організаторів, Степан Процюк, каже, в місті вистачає культурно-мистецьких фестивалів. А от літературними фестами похвалитись не можуть. Фестиваль історичної прози, який ми будемо розвивати, він має привернути увагу, як ви розумієте, до наших витоків, до наших коренів, до наших глибин. І тільки розуміючи минуле, ми можемо розуміти наше майбутнє і сучасне. Мені здається, що в нас час розважальної культури, переважання. Такі фестивалі дуже важливі. На відкриття завітав відомий письменник Володимир Лис. Саме за мотивами його книги «Століття Якова» відзняли український серіал, у якому зіграв головну роль наш земляк Роман Луцький. Володимир каже, книжка значно відрізняється від кінострічки, але робота загалом йому сподобалась, як і гра акторів. Ті, хто не читав роман, їм цікаво дивитися, а ті, хто читав, вони розуміють, що це дві великі, як кажуть, сити різниці між романом і фільмом. Хоча фільм динамічний, сюжетний. І от я і вашого земляка фалив, Романа Луцького, який молодого Якова зіграв, ну і гарно зіграв Станіслав Боклан старого Якова. Підтримує такого роду фестивалі і місцева влада. Ми одна з небагатьох міських рад взагалі в Україні, які виділяє систематично кошти. Станом на сьогодні, минулого року це було 450 тисяч гривень, цього року є закладено 400 тисяч, але ми по ходу бюджетного року завжди додаємо кошти, тобто ми завжди дофінансовуємо. Ольга Грицьєв, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.